У нас давно вже не було такого, щоб ми зустрічалися зі школярами, і це дуже приємно, такий час зробити приємно юним вболівальникам. Ці питання дуже такі цікаві були, але завжди приємно, коли тебе питають, як ти починав займатися баскетболом. Це якось приємно, тому що це дитячі спогадки, і це радує.